дзвінки і прозорі мрії має кожна дитина. І всі ми святам радіємо, і мріємо, мріємо, мріємо. Взимку є чимало свят, які з нетерпінням чекають дорослі і діти. І розпочинається цей святковий зимовий цикл Днем Святого Миколая. До речі, Микола, а коли ти народився? 19 грудня. Так, мабуть, і назвали тебе на честь святого? Можливо. Я з нетерпінням чекаю цього дня, тому що в цей день таке свято і мій день народження. І листи Миколаю пишеш? Звичайно. В кожної дитини в серці живе мрія, і вони вірять, що святий Миколай прийде і виконає їх бажання. Зима йде, свята з собою веде, та скільки ж їх узимку? І Миколая, Новий рік, Різдво, і Щедрий вечір. Так, український народ багатий на традиції. Це робить його неповторним та самобутнім. А про що мрієш ти, Микола?
Білий сніг дає надію, що здійсняться всі наші мрії. Переможе Україна на радість всіх її дітей. В кожну хату долине, і все вишня любов всіх нас збереже.